Марія Ратушняк волонтерить з 2015 року. Спочатку жінка ліпила вареники для українських захисників. Нині вона організовує допомогу у різні підрозділи Збройних сил України. 24 лютого дійсно все кардинально змінилося, але ми тоді не було хвилювань, тому що просто ми знали, що ми маємо допомагати і відчувала наперед, що це дійсно буде дуже багато роботи. Займаюся збором волонтерської допомоги від населення. Раніше треба було шукати якісь так звані канали для того, щоб люди допомагали. А тут просто вже все налагоджено, не ми шукаємо, а люди нас знаходять. Допомагають мої односельчани, я родом із Романового села, то взагалі низький уклін кожній жінці, кожній людині, яка в цей час допомагає. Чоловік Марії Іван 7 років поспіль займався волонтерством. 4 місяці тому приєднався до Збройних сил України. Нині він захищає Бахмут від російських окупантів. Він вважав обов'язком, що він має захищати свою неньку Україну. І досить багато наших друзів-волонтерів на даний час служать також Збройні сили України. На даний час мій чоловік перебуває в місті Бахмуті. Це, звичайно, дуже хвилювання, переживання, але, чесно, я хочу бути гідною підтримкою для чоловіка. Йому так достатньо своїх хвилювань, то коли в мене якісь з'являються певні хвилювання, я тоді починаю молитися. Марія Ратушняк разом з волонтерами десантно-козацького рою готує посилки для українських військових. Жінка каже, відправляють гуманітарну допомогу на передову кілька разів на місяць. Що знаходиться в цій посилці? Тут є і кава, і чай, солодощі різні, закрутки, це є і повідло, є і салати різні, які ми одержуємо від волонтерської допомоги від населення. В нашій організації «Десантно-козацький рід» ніколи не вшукає роботи, навіть і на різдвяні свята. На даний час ми знову починаємо формувати посилочки для наших захисників і захисниць в різні напрямки. Це Донецький напрямок, Херсонщина, Суми. Таким чином ми показуємо свою любов до наших захисників і велика безмежна вдячність нашим захисникам і захисницям, завдяки їм ми можемо знаходитися в святкові дні в колі своєї сім'ї. Допомагає Марії волонтерка Майя Черник. Жінка долучилася до організації «Десантно-козацький рій» з перших днів повномасштабного вторгнення. Вона комунікабельна, вона вміє згуртувати кругом себе людей, організувати роботу, не тільки нашу. Вона ще працює з людьми, які, наприклад, це Романове село, це Романівка, село Романівка, це Підгайці. Знаємо також її чоловіка Івана, бо він тут до того, як він пішов зараз на війну, то він теж є волонтером, він теж тут був кожного дня, і в нас є чоловіча робота, це відгрузка, це не все ми можемо як жінки самі робити. Марія Ратушняк каже, жителі Тернопільщини допомагають захисникам від початку російсько-української війни. Розповідає, люди з різних населених пунктів області передають для військових продукти і теплі речі. Дуже щиро вдячні вам, що ви захищаєте нас від ворога. Завдяки вам ми можемо святкувати свято із своєю сім'єю. Кожного дня ми молимося за вас. Ми чекаємо вас з великим нетерпінням, з перемогою. Людмила Путькалець, Оксана Галіяш, Суспільне, новини, Тернопіль.